У переддень Великого посту у Білгород-Дністровській середньовічній фортеці відбулися проводи зими та зустрічі весни або свято Масляної. Творчі колективи, ігри, забави створили атмосферу справжніх народних гулянь. На відміну від минулого року, відвідувачів фортеці в цей день не порахувати. Люд стікався звідусіль. Приємно, що гості свята знають про історію походження Масляної. Зустріча весни, проживання зими, зустріча весни. І сьогодні, останній день, ми кушаємо блінчики. Блінчики, так. Слідчого дня у нас вже починається православний пост. За народними повір'ями, в останній тиждень перед Великим постом люди готували млинці та пригощали ними рідних, знайомих, друзів. А у неділю, в останній день Масляної, просили вибачення одне в одного за всі образи. У фортеці в цей день акерманці та гості свята водили хороводи, грали в ігри «Дудар-дудар, що тебе болить», гуляночки тощо. В загальному відвідувачі народного гуляння залишилися задоволеними організацією проведення заходу. Затея дуже прекрасна. Я думаю, що якщо б був державний такий, ну, реальний підхід, все готово, все є, треба розкручувати і піднімати. Мені подобалось, як ми гуляли, і мені подобалось, як він залазив на стіл. Хто він? Так, мальчик. Мальчик залазив на стіл, так? Да? Дав воду в перчатку туди. Я желаю щастя, здоров'я, щоб всі желання, які вони загадували, збулись. Директор комунального підприємства «Фортеця» Микита Петраков поділився із основними нововведеннями, котрі сприяли такому пожвавленню у проведенні свята. По сравнению с прошлым годом, опять же, Масленица мы ее празднуем. Вообще такой ажиотаж, столько народа. В чем этот секрет? Что изменилось? Вы знаете, в первую очередь хотел бы поздравить всех наших слушателей с последним днем Масленицы, с наступлением Великого Поста. А весь праздник Масленицы связан только как бы проб и ошибок. Что в прошлом году мы в первый раз попробовали проведение Масленицы, сделали свои выводы по поводу наших упущений, недостатков. И в этом году приняли решение, что вход на территорию коммунального предприятия и Белгород-Дністровської крепости должен быть свободный, бесплатный, чтобы люди свободно смогли зайти, отпраздновать Масленицу, поучаствовать в различных конкурсах, послушать концерты. У людей была возможность купить блины, выпить чая, кофе, там, вина, и полностью расслабиться и получить удовольствие от празднования прекрасного дня Масленицы. Сподіваємось, що подібні нововведення і надалі сприятимуть позитивним досягненням у роботі комунального підприємства. А найголовніше, що завдяки організації подібних свят українці і не лише мають змогу поринути у історико-культурологічне та етнографічне минуле наших предків, не втрачати духовний зв'язок зі своїми пращурами.